8 в Україні. Далі поговоримо про найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранив ворог на сході країни. Загалом за минулу добу було 5 порушень режиму припинення вогню. У районі Новомихайлівки на законні збройні формування застосували 120-ті міномети, а біля Красногорівки били з артилерії. Також застосовували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На ворожі атаки українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Тяжко пораненого армійця прооперували у лікарні Мечникова у Дніпрі. 27-річний Андрій зі Львівщини отримав кульове поранення в голову внаслідок ворожого снайперського пострілу. Після складних маніпуляцій боєць досі у комі, але лікарі кажуть, що загальний стан покращується. Хлопець, повний сирота, раніше мав поранення, але після одужання повернувся на фронт. Кількість незаконних затримань представників релігійних меншин в окупованому Криму зросла вп'ятеро, і це лише впродовж останнього року. Таке заявив генсек ООН Антоніо Гутереш. У звіті організації, зокрема, йдеться, що до затриманих застосовують силу, вилучають документи та навіть підкидають так звані речові докази. На доповідь ООН уже відреагували в МЗС і зазначили, документ чітко визначає РФ державою-окупантом. Президент Володимир Зеленський зустрівся з гендиректором Apple. Про що говорив глава держави із першими особами компанії і якими були теми його Стенфордської лекції? Дмитро Анопченко стежить за цим візитом. І якщо вже будеш у Сан-Франциско, треба обов'язково побачити штаб-квартиру Apple. Часто радять туристам. І будівля унікальна. І Apple Store – найкращий у Штатах, якщо не у світі. Але президент тут не турист. І його перебування у Сан-Франі теж починається в Apple, але з ранкової зустрічі із першою особою компанії Тімом Куком. Про що говорили, нам пояснив головний дипломат країни Дмитро Кулеба. Поговорили про декілька речей. Перше – це залучення додаткових інвестицій Apple в Україну. Друге – це локалізація продуктів Apple для України, зокрема, така річ, я думаю, для всіх зрозуміла, як перехід в Siri на українську мову. Далі Стенфорд – один з найкращих університетів Америки. Майкл Макфол, в минулому найближчий радник Барака Обами щодо Росії, організував для президента публічну лекцію. Саме тут, у Стенфорді, Стів Джобс колись звертався до випускників із промовою, яка на десятиліття стала зразком для публічних виступів. Виступати після Джобса – справа невдячна. Із щирістю та силою тих його слів мало хто із сильних світу цього може зрівнятися. Але Зеленський спробував взяти іншим – інтересом до України. А він, після його зустрічі із Байденом, і дійсно великий. Присутні питали про реформи, про ставлення президента до ідеї дозволити друге громадянство чи подвійне громадянство, щоб американські українці, не втрачаючи свій паспорт, могли ще один отримати. Але Зеленський каже, проблема тут в тому, що Росія роздає своє громадянство на Донбасі і в Криму. Законодавство щодо подвійного громадянства, воно не може бути універсальним. Ось про що. Універсальний підхід до кожної громади і підхід до кожної окремо країни. На деякі питання незрозуміло, як і відповісти, щоб витримати нейтралітет у вічній боротьбі республіканців з демократами. А яка влада в Білому домі вам подобається найбільше? Дякую вам. Хороше питання, але не впевнений, що ви отримаєте на нього хорошу відповідь. Так само президент перейшов на російську, коли із зали у наступному запитанні тією мовою згадали п'єсу Шварца «Вбити дракона», де герой, який перемагав зло, ставав таким же злом. Спитали, як Зеленський для себе цього уникає. Що стосується «Вбити дракона», то я президент України 2 роки. А от у ваших знайомих ситуація складніша. Чтобы кто себе не придумывал, украинское гражданское общество настолько сильное, настолько свободное и демократичное, что дракону появиться в Украине невозможно, крылья обрежут. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, американське бюро телеканалу Інтер.
Ураган Айда і далі вирує у США. Негода вже забрала 46 життів. Більшість загиблих опинилися у пастці у власному автомобілі. За останні дні Айда дещо ослабла, проте досі несе за собою потужні зливи. Від повеней вже постраждали Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Пенсильванія, Коннектикут і Меріленд. У трьох штатах запровадили режим надзвичайної ситуації. Негода понівечила будинки, повалила дерева та порвала лінії електропередач. Нагадаю, ураган Айда отримав четверту категорію небезпеки – з п'яти можливих. Буря обрушилася на південь США 29 серпня. У Німеччині в житловому будинку стався вибух. Щонайменше двоє людей отримали поранення, повідомляють місцеві ЗМІ. Після вибуху будівля частково обвалилася та почала горіти. На місце прибули пожежники, вогонь загасили. Двох осіб вважають зниклими безвісти. Рятувальники розпочали пошукову операцію. Що стало причиною вибуху, наразі невідомо. Інцидент розслідують правоохоронці. Спалах африканської чуми у Запорізькій області. Вже кілька днів, як містечко Молочанськ, на карантині. При в'їзді в населений пункт – санітарні пости. Більше подробиць розкажуть наші кореспонденти. Солома і опилки – це дезбар'єр. Заправляємо 1% розчином вересану. Це обробляємо, ну, колеса автівок. Цей санітарний пост у Молочанську працює вже кілька днів. Щодня тут обробляють до сотні автомобілів. Тим людям, хто утримує свиней, ми рекомендуємо вдома на подвір'ї поставити дезбар'єри. А все через африканську чуму, яку виявили ось на цьому подвір'ї. Спочатку захворіло порося, а потім довелось вирізати та спалити ще 9 голів свиней. Це були вивезені у першу чергу свині, проведена дезінфекція, було вивезено весь гній. Власник домогосподарства каже, його родина розводить свиней вже 20 років. Але така біда сталася уперше. І швидше за все, небезпечний вірус занесли ззовні. Якщо так, то тільки за ногами. З їдою ні, оскільки все від землі, від нашої сільської господарства, то з їдою ніяк. Тобто зерно все отлічне. Для людей та інших домашніх тварин африканська чума не страшна. А от для свиней вірус невиліковний, кажуть фахівці Держпродспоживслужби. Тому і ввели жорсткі карантинні заходи. Вірус зберігається в ґрунті до 3 місяців, а в м'ясі хворих тварин – 155 днів. Згідно карантинних вимог, в радіусі 10-кілометрової зони запрещено переміщення тварин, забій тварин, ринки не працюють, точніше, ринки працюють тільки з м'ясом промислового походження. Тим часом люди, які втратили домашню худобу, підраховують збитки. Уже йдеться про щонайменше 100 тисяч гривень. Якщо так посчитати, що для цієї сім'ї, яка потеряла худобу, то це, я думаю, ущерб годового масштабу, як для нас. Що год працювати – це годова прибиль. Є строки, які желательно не тримати, тобто, ну, год потрібно витримати, і через год далі будемо займатися. Карантинні обмеження у Молочанську триватимуть 40 днів, і це ще не буде нових випадків спалаху африканської чуми. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запорізька область. Прем'єр Італії Маріо Драгі закликав запровадити в країні обов'язкову вакцинацію. Там вже запровадили ковід-сертифікати. Цей документ потрібен для подорожей як за кордон, так і між провінціями. Ковід-паспорт вимагають і від студентів для відвідування занять в університетах. Уряд також зобов'язав вакцинуватися весь персонал навчальних закладів. Італійським школярам сертифікати при цьому не потрібні. За даними влади, 80% населення старше 12 років до кінця вересня вже мають отримати 2 щеплення. Заклик вакцинуватися лунає і від британського прем'єра. Борис Джонсон звернувся до молоді. За його словами, саме люди віком від 16 до 17 років – потенційна група для передачі вірусу. Нещодавно влада дозволила введення підліткам цього віку першої дози вакцини Pfizer. Однак приблизно третина молодих людей досі не зробили жодного уколу. НАСА починає тестувати повітряне таксі. До 2024 року планують запустити перші рейси. Агентство тестуватиме такий авіатранспорт уперше. Вимірюватимуть рівень шуму під час злету, польоту і посадки повітряного таксі. Команда також перевірить безпеку польотів. Випробування триватиме до 10 вересня. За 3 роки планують побудувати цілу мережу авіаперевезень у США. На цьому поки що все. Наступний випуск підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.